Вітаю, колеги. Я попрошу всіх замютитися. Ріки. Там сторонні шуми. От кілька слів про мене. Я такий самий розробник, як і ви. Ви, в принципі, мабуть, вже ознайомилися з моїми попередніми презентаціями на тему функціонального програмування. От, і ви знаєте, що в роботі я дотримуюсь такої філософії, що все має бути максимально просто і природньо. І що я маю на увазі під природнім? Якщо вам треба написати коментар до вашої функції, щоб пояснити там читачеві, що ви хотіли цій функції зробити, це вже означає, що ця функція є неприродньою. Об'єктно-орієнтовне програмування не є природним для JavaScript. Ну, точніше, традиційне об'єктно-орієнтовне програмування. Давайте подивимось на Вікіпедії на JavaScript. Якщо ви відкрите Вікіпедію, то ви побачите, що Брендан Айк, коли створював цю мову, то він основував її на таких двох мовах, як self і scheme. Scheme – це є Lisp, і це де-факто функціональна мова програмування, а self – вона об'єктно-орієнтована, але концепція прототипів. І якщо ви прочитаєте, тут є шикарне пояснення, чим прототипне базоване ОО відрізняється від класичного ОО. Точніше, я не знаю, яке з них більш класичне. І типу ідея в тому, що замість того, що ми маємо ієрархію там класів, які один від одного наслідується і так далі, ми маємо просто прототипи, які посилаються, делегують один до одного функціонал. І нема такого, що у нас є якийсь типу блупринт або шаблон, так, яким є клас, і ми з нього створюємо об'єкт, а є просто об'єкти. Це дуже сильно спрощує всю архітектуру наших застосунків, які ми пишемо. Ну, я не буду сьогодні в це сильно вдаватися. Можете подивитись мої попередні виступи. Тож, що є природнім для JavaScript, на мою думку, це функціональне програмування. Брендан Айк його саме таким, в принципі, і задумував. От. Ну, далі розкажу про себе. Вже 2 роки я працюю з Angular 2, і я ненавиджу Angular 2. Проект, в принципі, є успішним, enterprise рівня, distributed команди, там Америка, Італія, Франція, Іспанія, Південна Африка, Україна, Румунія. Ми використовуємо монорепу, NGRX, Jest, ну, найновітніші речі, але щоразу, коли я вже починаю думати, що все не так, в принципі, погано, Angular Team випускає чергову мінорну версію з Breaking Changes, і все валиться, і ну, ці changes взагалі не налазять на голову, і, коротше, я знову починаю ненавидіти Angular. Але є одна річ, яку вони зробили реально круто, на мою думку, і це було реально правильне рішення. Це RxJS. Тобто сьогодні, на сьогоднішній день, Angular є фреймворком enterprise рівня, який взяв за основу RxJS, тобто функціонально-реактивне програмування. І ну, це робить його насправді унікальним, тому що він досить розкручений фреймворк і при цьому оснований на RxJS і FRP. Це було реально правильним рішенням, на мою думку. Тому що FRP також є досить природнім для JavaScript. Він дуже добре лягає, ну як і FP, на цю мову. І давайте пригадаємо швиденько, що ж таке FRP. Це все про композицію функцій. Тобто у нас є функції. Шановні, я попрошу зам'ютатися усіх. У нас є функції. Функція – це наш найпростіший юніт в функціональному програмуванні. І ми їх якось поєднуємо одна із одною. Ніяких там складних речей, типу класів і так далі. Наша базова річ – це функція. І що ж таке FRP? Це сума реактивного програмування і функціонального програмування, поєднання. То що таке реактивне програмування? Про функціональне ви можете подивитися мої попередні виступи. Реактивне програмування. Основною абстракцією в реактивному програмуванні є Observable.
Що ж таке observable? Це значення, яке змінюється в часі. Data stream, я написав. Ну, це ще називають інколи сигнал, інколи cell, в залежності від фреймворку. Чому cell? Тому що класичним екземплом цього значення, яке змінюється в часі, яке класично приводять, коли пояснюють FRP, є комірка із Excel, так, тобто cell. І от, наприклад, ви всі працювали з Excel, і ви знаєте, що там є можливість задати формулу, яка поєднує якісь дві інші комірки, і по якійсь формулі вираховує значення третьої комірки. І коли ви змінюєте значення в одній з цих комірок, змінюється значення і в цій комірці, яка від них залежить. І от уявіть собі, що ця комірка – це і є observable фактично, і ви оперуєте отакими абстрактними структурами даних, так, скажімо так. Тобто, коли у вас щось в вашому стейті, вашій аплікухі змінюється, то змінюється і все інше автоматично. І у вас навіть немає такої думки, що десь стейт міг якось не підтягнутися, і що він десь мютейтається, змінюється без вашого відома. Observable – це як преміс, який може виконуватись декілька разів. Я сподіваюся, ви всі працювали з премісами. Ну, це така річ, яка нам дає змогу сказати, зараз цього нема, але потім, тобто ми ставимо крапку then і ставимо callback, який нам дає можливість якось відповісти, наприклад, на відповідь від сервера. І це все, в принципі, є функторами. Що таке функтор? Функтори – це абстракція, яка нам допомагає більш ефективно працювати з композицією функцій. Давайте пригадаємо, що таке функтор. Я, здається, вже розповідав про це минулого разу. Давайте уявимо собі просто value, так? Наприклад, якесь число. А тепер до цього value додається ще контекст. Що це може бути за контекст? Наприклад, може бути контекст, що цих value багато, так? Це коли це масив. Або контекст, що це value не одразу нам доступне. Це коли це преміс. Або є контекст, що це value може змінюватися в часі. Так? Додається до цього value ще щось, якийсь контекст. От і саме оце value і контекст разом з контекстом, це вже є функтор в функціональному програмуванні. Тобто, і ще що відрізняє функтор, це те, що його можна мапити. Тобто змінювати якимось чином те value, яке знаходиться в контексті. Тобто ми його дістаємо з цього контексту, якось його змінюємо, тобто аплаємо на нього функцію і загортаємо назад в цей контекст. Ви з цим всі працювали, щодня працюєте, наприклад, коли працюєте з масивами. Так, у нас є масив, ми його мапаємо, ми передаємо функцію, яка буде змінювати кожне з value, які є в цьому масиві, і повертається наступний вже масив. Тобто ми беремо функтор, мапаємо його і отримуємо ще один функтор. Так само преміс. Ми, в принципі, його мапаємо, коли визиваємо then. Але розробники мови замінили map на then. Але, в принципі, можна собі цілком так само уявити, що це map. У нас є преміс, це функтор. Ми його обгортаємо в map. Точніше, ми на нього аплаємо map. Викликаємо функцію, що буде з результатом, потім ми можемо викликати map ще раз, і так, поки не отримаємо кінцеве value. І так само observable. Наприклад, у нас є observable, який реагує на кліки, так, на екрані. Ми можемо його мапити, значення, які повертає цей клік, якийсь там івент, що з ним робити, мапити, мапити, мапити і так далі. І навіть функція – це є функтором. Тому що це контекст її полягає в тому, що для кожного value, яке ми... Ну, уявіть собі велику коробку, в якій є багато комірочок. І ми знаємо, що якщо ми передаємо в цю коробку якесь value, одна з цих комірок нам повертає інше value. Тобто у функції є безліч таких комірок, безмежна кількість. І для кожного value, який ми туди передаємо, ми маємо якесь value на виході. Тобто це в цьому полягає контекст функції, і таким чином функція – це функтор. І коли ми виконуємо композицію функції математично, так, тобто викликаємо нову,
функцію на value функції іншої, яке повернула інша функція, це ми фактично мапаємо функтор на функтор. От, така цікава теорія. Далі ще трошки ускладнимо цей екземпл. Якщо ми можемо іще функтор розгорнути або загорнути назад в контекст, то це буде монада. Марк, сорі, я тебе переб'ю. Ти можеш розвернути на presentation мод? Так, ну, в принципі, так, але я так не звик. Так. А, окей. Все, тут все. Нічого, ну, типу, я насправді дотримуюся цієї філософії простоти і в презентаціях. Тут ніяких не буде смішних картинок, тому... Окей, ну, все, сорі, сорі. Угу. Тобто, наприклад, у нас є функтор, який загорнутий в інший функтор, і ми можемо його розгорнути. Насправді, ми також це постійно використовуємо, тому що, наприклад, коли... коротше, в Primacy Zen замінює також і FlatMap. Що таке FlatMap? Це означає розгорнути і виконати map. Тобто, дивіться, у нас є, наприклад, якийсь HTTP call, потім ми його мапаємо, результат цього HTTP call, і збільшуємо, просто до нього щось додаємо, так? Потім з цим результатом ми робимо інший HTTP call, і результатом виконання цієї функції буде вже знову-таки функтор, тобто інший приміс. Але ми і на цьому також можемо викликати Zen. І непомітно для нас JavaScript зробить так, що в результаті буде вже не результат HTTP call, точніше не сам HTTP call, а вже його результат. Тобто функтор буде розгорнуто. І, тобто фактично ми в цьому місці робимо flat map, те, що називається. Тут був map, map, а, ні, map, flat map, map, і map. От. А, от і цей приклад, до речі, переписаний в такому вигляді, дійсно. Це якби це був observable. В observable є flat map вже як явно. От. Завдяки функторам і монадам ми можемо дуже легко робити композицію між функціями. Тобто, як бачите, ми тут не переживаємо про те, що нам треба почекати певний час, поки виконається цей реквест, і потім. Ми знаємо, що це якесь value в певному контексті. Контекст полягає в тому, що воно не одразу доступне. І нас, в принципі, ми вже цим не переймаємось, ми просто передаємо, використовуємо функції так, нібито це value не в контексті. І це дуже круто, це нам допомагає. Отже, observable – це монада також. Так, це я вже сказав. І отже, оця штука, те, що ми можемо абстрагуватися від контексту, а саме від контексту, що щось не є доступним прямо зараз, і або може бути, може змінюватися в часі, це дає нам змогу думати про нашу аплікуху з точки зору FRP. Що це означає? Ми можемо композиціонувати наш стейт аплікухи повністю із отаких observable-ів, value, які змінюються в часі. І ми не думаємо про те, яким чином state буде м'ютейтатись і так далі. Ми думаємо тільки про те, як їх поєднати функціями, причому чистими функціями, тому що RxJS не дає змогу використовувати, ну, змінювати state якимось чином. Щоразу, коли ви отут, наприклад, приймаєте якесь значення, воно буде щоразу нове. І коли ви повертаєте, воно також буде, ну, типу, скажімо так, клонуватися, так? Тобто усі зв'язки втрачаються, і у вас немає змоги десь загубитись. І це стає дуже-дуже крутим. Тобто ви маєте такий конструктор, з якого ви можете складати свою аплікуху. Можете реюзати ці компоненти і так далі. Вони реагують на зовнішній світ, ну і вони, в принципі, досить ізольовані. Отже, як ми думали раніше, ну, наприклад, у нас є ангулярський якийсь observable, так, ми беремо, викликаємо якийсь сервіс, який нам щось повертає, якісь дані, і ми беремо, сабскрайбимось на цей результат і починаємо змінювати стейт нашого компоненту, показати preloader, потім у нас йдуть якісь кондішени, потім якісь трансформації тих даних, які ми отримували, потім ще більше кондішенів, ще більше трансформацій, і тобто ми це використовували як просто приміс, так? І це, ну, насправді це не круто. А от як ми могли б це переписати?
у нас є той самий сервіс, ми беремо дані, і ми їх починаємо трансформувати. Відфільтровуємо, тобто ми робимо, в принципі, те саме, що ми робили раніше, але трансформація тепер явна. У нас є дані на вході, вони трансформуються, відфільтровуємо там щось, на щось мапимо, і потім сабскрайбимо тільки на результат. І, тобто у нас є дані на вході, source, так? Потім трансформація цих даних через чисті функції, і потім output. І таким чином вам стає дуже просто думати про те, що відбувається в цій програмі. І потім вже в кінці ми можемо собі дозволити помютейтати state. От, проблема тут, звичайно, в тому, що в Angular ви маєте мютейтати state, тому що компоненти в, ну, і в React, і в Angular, вони використовують класи для того, щоб виразити ідею компонентів, так? Ну, тобто ми використовуємо класи для компонентів і в React, і в Angular. І ми звертаємось до стейту через this. І цей this, він є типу посередником між HTML і кодом, який у вас є. І це насправді додає проблем. Ну, в принципі, ми можемо з цим якось жити, тому що є такий оператор tab в RxJS. Це також із класичного функціонального програмування. Ну, це типу штука, яка нічого не робить. Точніше, вона нічого не повертає, але вона робить side-effect. Тобто, ну, наприклад, змінюємо зовнішній стейт якимось чином. Так? Тобто ми кажемо, що от у нас йде дані якісь, ми їх отримали, одразу робимо preloader false і далі там щось робимо. І в результаті можемо сабскрайбнутися на результат. Тобто в Angular це вважається нормальною практикою, в принципі, і єдино можливою змінювати стейт вашого компонента через this, навіть яких, ну, типу, в якихось місцях, десь тут, так, це, в принципі, нормально. Поки це явно для читача, тому що це може бути достатньо заплутано, і вам треба постійно думати про те, що, ну, читач має, ну, це має бути явно для нього. Ваш код має бути читабельним. Тобто Angular, він оснований на FRP і RxJS, але в той же час він має недоліки з точки зору FRP. Ну, ті, що я щойно показав. Це не чистий FRP, і це навіть, ну, майже не FRP, можна так сказати. Але ми можемо з цим якось жити. Просто тримаючи все так чисто, як ми можемо, так і так явно для читача, як ми можемо. А ще ми можемо використовувати Redux і async pipe в Angular. Наступного разу про це поговоримо. От як можна це... От ще один приклад того FRP-шляху, який ми можемо в Angular використовувати, так? Звертатися, в принципі, до властивості стейту, так, компоненту. Це окей. Але не обов'язково, щоб це було саме так. І, в принципі, є деякі фреймворки, такі як Cycle.js, які базовані на реально чистому FRP. До речі, RxJS сам по собі також можна використовувати як фреймворк. І отак. І, ну, сьогодні я пропоную якраз і спробувати оцей чистий FRP-підхід на чистому RxJS. І тоді ми зможемо застосувати наші знання і в Angular також, ну і там в React, і в інших фреймворках. І ми це будемо пробувати на прикладі гри. Тому що гра – це найкращий, ну, реально найкращий варіант, щоб спробувати щось нове, написати гру. І в грі завжди є якийсь багато external state. Тим не менше, зараз побачите, як можна написати відеогру повністю не основуючись на стейті взагалі. Тобто там не буде mutable state взагалі, тільки observable. Отже, давайте подивимося, що ми сьогодні будемо робити. Цей туторіал я основав на іншому туторіалі, який називається Taming the Snakes. Я його додам лінку на нього в Meeting Minutes до нашого мітингу, так?
Але той туторіал, якщо ви його будете читати, ви побачите, що він має багато недоліків, він не досить детальний, він має помилки, він не оснований на RxJS 6. Ну, я це все ще раз перелопатив, і сьогодні досить детально це все будемо розбирати. Отже, я змійка, я повзаю, і я їм яблука. О, щось пішло не так. Окей, зараз будемо фіксити. Anyway. Перший крок. Зараз. Отже, давайте подивимось, як у нас зроблена ця аплікуха. У нас є простий webpack config. Entry file index.js. І подивимось, що це таке. Отже, у нас є, для початку нам треба тільки canvas і оцей тік, який відбувається певний період часу. Ну, типу, в будь-якій грі є loop, так, який, ну, цикл гри, який відбувається певний період часу. Ну, скажімо, що у нас це буде інтервал, який відбувається з певною швидкістю. Швидкість записана в файлі констант. І давайте подивимось на нульову версію нашої гри. Як це? Тобто ми беремо інтервал із RxJS. Інтервал – це такий оператор, який емітає value кожний період часу, який ми задаємо. Ми беремо, наш стейт гри повністю зараз залежить тільки від цього тіка, і ми рендеримо сцену із цим тіком. Зараз подивимося, як виглядає сам рендер. Рендериться бекграунд, і малюється цей тік. Поки що стейт тільки тік. І от він тікає. Так, у нас там час не закінчується випадково мітингу? Ні, поки ні. Окей, супер. Можна я тоді, якщо ти вже відразу нагадав? Хлопці, Zoom обмежує 30 хвилин мітинг. Якщо що, можемо просто використати цю лінку, бо він за 30 хвилин викине нас і знову просто заходимо, якщо що. Сорі. Окей, я продовжу. Тобто, у нас був цей тік, і тепер у нас є версія 1. Давайте подивимось, що там у нас в версії 1. Так. Тепер, значить, до тіку у нас додається іще голова. Так, чекайте. Окей. Спочатку ми додаємо іще один observable, який буде слідкувати за натисканням клавіш на клавіатурі. Keydown. Як бачите, у нас є тут знак долара. Це конвенція, ну, типу, всі зміни, які так позначаються, вони означають observable. І у нас є напрям руху, який залежить від цього keydown. Напрям руху. От, тобто, уявіть собі голову змії, так, вона може бути направлена в певну сторону. Так. Давайте запустимо, подивимося. От, отже, ми маємо цей observable keydown, і ми починаємо його пайпати, тобто трансформувати. Ми беремо по кій-коду, який міститься в івенті з цього кейдауну. Ось він повертається. Мапаємо його на directions. Давайте подивимося, що у нас directions. Поки що directions – такі стрілочки. В залежності від кій-коду клавіші. І ми починаємо з initial direction. Initial direction у нас ось 40. І це вниз. І distinct until changed – це оператор із RxJS, який означає не емітити value, поки не зміниться
попереднє value. Тобто оцей результуючий observable не буде імітити, поки я не натисну якусь нову клавішу. От, давайте подивимось. Отже, я клацаю клавіші і змінюється напрям голови. Давайте я тут додам. От він. І тепер давайте замінимо ці стрілочки на, власне, x, y координати, плюс один, мінус один. Так, ну, якщо ми повземо ліворуч, то нам треба по x мінус один, y залишається таким самим. І так далі. Це попередження було? О тому, що все хорошо. Окей. Так, тепер для цього нового аутпуту мені треба трошки змінити. О, до речі. Так, давайте так і зробимо. Я повертаю все назад, і тепер от в чому фішка. Якщо ми подивимось на цю змійку, то ми насправді не можемо просто так взяти і змінити напрямок із права наліво. Так? Нам треба це зробити плавно. Змійка не може просто взяти і повернути голову прямо назад. І оцей напрямок тут заборонено. Тому ми напишемо таку функцію, яка буде це забороняти. І для цього ми використаємо такий оператор scan. Що таке scan? Якщо, ну, ви вже всі маєте бути, ну, ви маєте знати, що таке reduce. От, scan це таке саме, як reduce, але на рівні RxJS, і value буде емітитись щоразу. Тобто, якби ми тут поставили reduce, який також, в принципі, є в RxJS, то він би дочекався, поки весь стрім закінчується, і емітнув би value. Але scan буде емітити value щоразу. І тому, в принципі, scan використовується в NGRX для того, щоб імплементувати Redux. Тому що це ідеально лягає на Redux, я зараз покажу. От, давайте пригадаємо, як працює reduce. У нас є якесь акумульоване значення, нове значення, і повертаємо ми новий state. Тобто у нас є попередній state, нове значення, і повертається типу новий state. І також є дефолтне значення за промовченням. Тобто якщо нам треба зробити суму, у нас є акумульоване значення, нове значення, ми додаємо акумульоване до нового, і дефолтне буде 0, і це буде сума. Так само в Redux, якщо ви пам'ятаєте, у нас є редюсер, так, він приймає акумульоване значення, це state, потім він приймає action, який відбувся, і він повертає новий state, new state. І дефолтне значення буде якийсь там дефолтний стейт, який ми також передаємо. Тобто, в принципі, це може бути реалізовано через scan. І якщо у нас є стрім екшенів, так, наприклад, у нас є observable, який буде файрити щоразу, емітити щоразу, коли відбувається екшен, то ми можемо зробити отак, і оце вже буде Redux. От я щойно імплементував Redux. Мені залишилось тільки передати оцю функцію, яка буде комбінацією із редюсерів, тут зробити композицію із редюсерів і все. От, тому давайте зараз, тобто нам треба зробити так, щоб попереднє значення не емітилось, якщо direction протилежний тому, який ми маємо. Ще раз давайте подивимось. Якщо я повзу вперед, я не можу повернути назад. Якщо повзу вгору, я не можу повернути просто так вниз. Мені треба спочатку повернути в іншу сторону. Тобто нам не треба, щоб попереднє значення емітилось. І давайте подивимось на цю функцію NextDirection. Ось вона.
От тут є функція проста, яка визначає, чи попередній і нове положення є opposite, тобто протилежним. І якщо воно є opposite, то повернеться попереднє значення. Якщо не opposite, то можна, в принципі, повернути наступне значення. Тобто я тут трошки не точно сказав, ми не будемо фільтрувати попереднє значення в такому випадку, а ми просто будемо повертати попереднє значення. Тобто воно буде емітати, але не буде... але буде попереднім, якщо це було протилежне. Давайте подивимося, як це працює. Отже, я зараз натискаю направо, в мене не виходить, але я можу піднятися вверх. Тобто я можу отак циркулювати, так, але я не можу повернути на протилежне. Це те, що нам потрібно. Тепер давайте змінимо це все на цифри. Подивимось, як це буде виглядати. І тут треба трошки рендер підправити. І тут начебто у нас все так, як має бути. Так. Отже, те саме, але цифрами. Я не можу зробити на протилежне, але я можу, я можу циркулювати. Ну, тобто, я можу змінювати, в принципі, положення голови, але тільки не на протилежне. Круто, це те, що нам треба було. Наступний крок у нас буде... А, і давайте подивимось на те, що називається Marble Diagram. Marble діаграма. Marble – це у нас, як його перекласти, вилетіли з голови, але, ну, коротше, такі бусинки, так, які нанизані на якусь ниточку, і ми такими бусинками один одному можемо передавати суть, виражати суть того, що відбувається з обзервабами. Це є перший обзервабл, так, key down. Наприклад, ми натиснули вниз, потім ми мабимо його на оце значення, на цифрове значення. Так, потім ми фільтруємо, ми там нічого не фільтрували, це походу з попереднього туторіала, я не знаю, що вони там фільтрували, можливо, чи... Ага, якщо це клавіша якась взагалі ліва, то вона фільтрується. А, дійсно, у нас також є такий фільтр. Boolean. Потім ми скануємо, і в цьому скані перетворюємо, залишаємо попереднє значення, якщо нове положення голови є протилежним до нашого попереднього. І distinct until changed. Тобто, як бачите, не буде доходити те, що залишається таким самим. Емітитись в результаті буде те, тільки нові значення. От, тепер давайте додамо, це просто у нас була голова, так, тепер треба додати довжину цієї змійки. Так, дивимось, що тут. І код. Ну, поки що, я сподіваюся, що все просто і зрозуміло. Тепер дивіться, додамо таку штуку, таке поняття, як довжина, так, змійки, тобто це не просто вже голова, а голова із тілом, і це тіло має довжину, і ця довжина, вона буде змінюватися. І для того, щоб вона змінювалась, ми будемо використовувати subject. І тут я трошки розкажу, що таке subject. Отже, subject – це як observable, але в той же час і observer. Коротше, наприклад, у нас є observable, я можу взяти subject, підписатися на нього, сабскрайбнутися. Це буде observable також, я можу підписатися і на нього, але в той же час я можу і емітнути якесь value в нього через метод next. Тому що, ну, типу, якщо ви знайомились з RxJS, observer – це штука, яка слухає observable, і в нього є метод, як реагувати на нові value. І оцей метод next я можу викликати вручну і запускати... Блін, я переплутав трошки, сорі. Навпаки, observable слухає subject, підписується на subject. Але суть та сама. Отже, навіщо вони ввели таку штуку взагалі, як subject в RxJS? Є таке поняття cold і hot observable. Тобто
холодні і гарячі Observable. Ну, ви можете собі уявити це так, що гарячий Observable — це якщо ви стрімаєте відео по, ну, не знаю, стрімаєте десь відео, так, по якомусь YouTube, і хто не підписався, той ну, не побачить те, що ви там стрімали. Але, ну, ті, хто підписались нові, вони побачать тільки те, що вже зараз іде. Тобто вони не будуть отримувати прямо весь повністю запис. От. А Cold Observable — це якраз приклад, якщо ви записали своє відео і десь поклали, і хтось його скачує і може прямо з самого початку подивитися. Тобто Cold Observable, коли ми підписуємось на Cold Observable, сабскрайбимось, то ми отримуємо значення, яке було вираховане. І буде повторена та дія, яка, типу, до цього призвела. Тобто, наприклад, в Angular HTTP call є cold observable. Якщо ви на нього підпишетесь два рази, то він буде два рази викликаний. І це дуже часто призводить до проблем, так? І subject якраз зроблений для того, якщо ви почитаєте тут в офіційній документації, для того, щоб мультикастити до декількох обзерверів. Тобто у нас є можливість зробити такий собі форк, і кожен з цих обзерверів отримує останнє значення з того, що емітнув цей observable. І це саме для цього. І цей observable не буде перезапущено декілька разів, а тільки один раз. Тобто цей subject розпаралелює те, що відбулося в цьому observable. От, це, в принципі, якщо коротко. І давайте подивимось про behavior subject. Це найчастіше використовується в Angular така штука. Це, типу, значення, просто поточне значення, можна до нього ставитися так. Тобто, коли я його ініціалізую, я передаю якесь поточне значення, я можу апдейтнути це значення, викликаючи next, я можу підписатися на це значення і реагувати на нього якимось чином. І причому кожен раз, коли я підписуюсь на нього, мені буде повернуто копію цього останнього значення. Replace subject робить те саме, але повертає декілька останніх копій. І я можу, типу, більше ніж одне повторити, скажімо так. Ще є async subject. Тільки коли execution закінчується, я не впевнений, що воно вам знадобиться взагалі. Отже, ми маємо observable behavior subject, який відповідає за те, що наша довжина нашої змійки буде збільшуватись. І у нас тепер ми можемо сказати, що у нас є такий observable, як довжина змійки, так, snake length, який залежить від цього increase length behavior subject. І знову-таки ми його скануємо. І щоразу, коли firing емітає оцей increase length, наша snake length буде збільшуватись на кількість grow. Grow – це value, яке прийшло, нове value. Так? Тобто пам'ятаємо, accumulated value, new value. Тобто я можу зробити increase length next 2, наприклад, і моя змійка збільшиться на 2. І дефолтне значення буде snake length, яке взяте із constant. Давайте подивимось. 3 по дефолту. Окей. І тепер ще додамо таку штуку, як score. Так, наші score, так, які ми виграли, коли їли яблучка. Він знову ж таки базується на цьому behavior subject to increase length, тому що щоразу, коли буде збільшуватись довжина змійки, буде збільшуватись і наш score. Причому перший раз, коли increase length запускається, ми маємо його пропустити, тому що він нас не цікавить. Behavior subject перший раз завжди емітує, тому ми маємо пропустити перше значення. І ми маємо стартанути з нуля. І щоразу ми будемо збільшуватись на цю константу поінтів за яблуко, яка береться з констант, і, ну, там, походу, один стоїть. Так, всі ще тут? Сорі.
Да. Супер. Отже, тепер наша сцена, дякую. Тепер наша сцена, це вона складається з більш складних речей, так? Це напрямок руху змійки, довжина змійки і скор, це який ми вирахували. І тепер ми можемо, тобто давайте подивимось на цю ще штуку. Наш observable гри, він залежить від тіку, і кожен раз, коли відбувається тік, береться with latest from, останнє значення сцени. Тобто, щоразу, коли у нас відбувається тік, ми беремо, дивимось останнє значення сцени і повертаємо це на рендер. Тепер подивимося, як цей рендер відбувається. Тепер він буде малювати direction, lens і score. І давайте подивимось. Отже, у нас є direction, я його можу змінювати. Lens 3 ніяк не змінюється і score 0 відповідно. Так, тепер ми можемо перейти до більш цікавих речей. Так, подивимось Marble діаграму для цього, що ми щойно зробили. Отже, тут в туторіалі, який був попередній, так, той, на якому я основував, там вони трошки неприкольно назвали. Вони назвали оцей behavior subject, який в мене називається increase lens, вони назвали просто lens. І бачите, він імітує одинички, а наш ми скануємо, і наша довжина зростає на один. І потім вони ще використовують таку штуку share. В ній немає сенсу, тому що, в принципі, share робить cold observable hot observable. І будь-який behavior subject, як і будь-який subject, по дефолту є hot. Тому, ну, типу, це помилка. І от в результаті ми маємо snake lens, який змінюється щоразу, коли ми емітуємо нове значення в оцей behavior subject increase lens. І також ось є у нас snake lens і є score, який на ньому основується. Щоразу, коли зростає довжина змійки, score зростає на плюс один. Далі рухаємось. Тепер у нас є тіло. І зараз ми його додамо також як observable, звичайно. Так, запустимо. І тут відкриємо код. Index. Так. Отже, все те саме. І ось наша змійка. Подивимось. Вона також залежить від тіку, тому що вона буде рухатися такими ривками, так? Як і рендер сцени, вона відбувається на кожен із цих тіків. Ми беремо останнє значення direction і довжини змійки. Так, і скануємо їх із функцією move. Зараз подивимось на цю функцію. Отже, що таке move? У нас є direction, поки що нас цікавить тільки direction. Ми беремо голову змійки. І нова голова буде знаходитися плюс той direction, який ми маємо, так? В залежності від того, куди ми повземо. І відрізаємо, відкусуємо від баді один шматочок з хвоста. Тобто ми прибираємо один шматочок з хвоста і додаємо нову голову в тому напрямку, який у нас є. І повертаємо це. Це, як бачите, все чиста функція, ніяких змін в стейту, нічого такого. От. Тобто результатом цієї змійки буде, ну, власне, змійка. І якщо ви подивитесь там на рендер, тепер ще до цього додається snake, до direction, lens і score. І в рендері, давайте подивимось, вона відмальовується. От, render snake, paint cell. І кожна із цих її комірок, вона відмальовується. І от вона вже повзе. Direction нам все також показує. Круто. А, ще є така штука, там також воно додано в функції wrap bounce. Бачите, ми мапаємо цю нову змійку на цю функцію wrap bounce. Вона перевіряє, чи змійка вилізла за межі нашого поля і переставляє голову в те місце, якщо вона в протилежне місце, якщо вона вилізла. Ну, тут, в принципі, все просто. Бачите, я позаю вниз, і вона переставляється наверх. От. Знову ж таки, як бачите, поки що ніякого стейту, одні observable.
І давайте подивимось на нашу фінальну версію. І на Marble діаграми. Отже, у нас є тіки, у нас є direction, у нас є довжина змійки. Так. І ми беремо останні значення з direction snake length, скануємо з move функцією, шерити ми не шеримо, і в результаті у нас є ця змійка. Ну, в принципі, ми це все переглянули щойно. Так, і подивимось останню версію. Тепер нам треба ще яблука. Подивимось, як це зроблено. Отже, у нас є яблука, вони залежать від змійки. Це трошки не очевидно, але насправді, коли довжина змійки змінюється, так, то ми маємо додати іще, ну, типу, ми маємо перевірити, чи, коротше, коли наша змійка повзе, ми маємо перевірити, чи вона наповзла на яблуко. Якщо вона наповзла на яблуко, то його прибрати, додати нове і додати іще в score. Score автоматично апдейтниться, тому що він у нас залежить від довжини. Давайте подивимось, generate, сканується з it. Подивимося it. Отже, у нас є, подивимось, так. У нас є акумульоване value, це усі яблука, які у нас є. І по дефолту це буде generate apples, така штука. Ось вона, це просто генерується в рандомних позиціях, типу яблука, так? Ну, це просто об'єктики x, y. Давайте подивимось, ось вони. Це буде дефолтне значення, отже, і ця функція, коли сканує it функцією, то ми приймаємо те значення, яке було, це масив оцих яблучок, який був, ми маємо нове значення, яке є положенням змійки. Ми беремо голову змійки, потім знаходимо, чи вона не колайдилася з якимось із цих яблук, які ми маємо. І це робиться таким шляхом. Я беру всі яблука, які в мене є, і відфільтровую ті, які колайднулися з моєю головою. І таким чином я можу вирахувати, що щось було з'їдене, тому що я можу порівняти кількість тих яблук, які без з'їдених, з тими, які були, і таким чином я можу визначити, що щось було з'їдене. Якщо щось було з'їдене, я додаю до свого масиву з яблуками ще одне нове яблуко в новій рандом позиції. От і все. Так, подивимось. Тепер я підписуюсь на цей observable яблук, які були з'їдені. Пропускаю перший, тому що ми їх тут шарили, робили із нього hot observable. Перше значення, яке буде імітатись, нас не цікавить. І буде імітатись, наскільки змійка має вирости, коли з'їдає яблуко. І я сабскрайблюсь на цей observable, і якраз у цьому моменті я викликаю next на нашому behavior subject increase length. І тут коло, в принципі, замикається, тому що, ну, все, гра має працювати. Тепер залишилось мені розібратися, що там поламалося. Давайте. Так, тут все окей. І тут все окей. О, пофіксилось само. Клас. Класика. Я не знаю, як це так. От, це, власне, все. Як бачите, за змійкою йде такий шлейф. Це досягнуто, коротше, я малюю бекграунд поверх того, що був, поверх всього, всієї сцени, прозорий. І тому він перемальовується не одразу, і такий шлейф. Можна там погратися і, типу, ще гарніше це зробити. От, я швидко йду далі.
А, так, ще там реалізовано collision з власним тілом, також через функцію і також через скан. Pure функцію я маю на увазі. Тобто давайте ще раз подивимось. У нас зовсім немає стейту, абсолютно. Немає ніде такого, щоб я сказав, а тепер взяти оцю змінну глобальну і там щось з нею зробити. Все зроблено через observable. І ви можете собі уявити, ну дивіться, 88 ліній так, коду і оці утилітарні функції, давайте подивимось, ну ще 90. Тобто 200 ліній коду і вже така грулька є. Можете собі уявити, скільки це у вас зайняло часу і зусиль, і дебагу, і ліній коду, якби ви це робили імперативним шляхом. Я думаю, що набагато більше. Да. То як нам це застосувати в нашій щоденній роботі? Побільше юзайте Observable, якщо ви працюєте на Angular. Якщо ви працюєте на React, там також є можливість використовувати Observable в Redux. Це достатньо круто. І навіть, я думаю, що і без Redux можна придумати, як це зробити. Думайте, треба зробити такий майндшифт. Якщо ви реально хочете займатися функціональним програмуванням, ви маєте думати обзервеблами, а не просто значеннями. Тобто ви думаєте вже значеннями, які змінюються в часі. І зберігайте ваш mutable state всередині обзервеблів, як можна більше. Огортайте його обзервеблами, так само, як ми зробили тут, в цій грі. І чим більше, тим краще, тому що думати, маніпулювати observable набагато легше, ніж маніпулювати mutable state, які змінюються невідомо де і невідомо як трансформуються і так далі. Якщо комусь сподобалось і він хоче якось потренуватися, я, звичайно, пошарю код гри усіх 4 еволюцій, так, через які ми пройшли, і це все. Ви можете додати, наприклад, збільшення швидкості. Можете додати різні типи яблук там з бонусними якимись варіантами, і можете зробити навіть можливість грати вдвох за одною клавіатурою hotseat і тримаючи все якомога більше dry, тобто don't repeat yourself. Питання? Да, у меня вопрос. Меня зовут Ярослав. Я хотел спросить по поводу вот последнего комментария относительно того, что больше магии происходит и непонятно, откуда меняется, если мы не используем RxJS. Но вот если мы используем реактивное программирование, описываем вот эти вот мапы и так далее, и с ростом их количества не будет ли такого, что мы потом не понимаем, откуда именно изменились данные, каким образом? Вот как-то можно прокомментировать это? Так, тут так само, в принципі, звичайно, нам треба думати про те, як розбивати наші observable і ці трансформації по файлам, там, так, робити їх меншими, більш читабельними, виносити. Бачиш, я тут не зробив все одним велетенським observable, а побив і поназивав відповідно. Причому це відрізняється від того, що у нас було в оригінальному туторіалі. І тут все реально простіше. Тобто ти можеш бачити, що так, ага, це епли, які з'їдені, це скор і так далі. І тут все крутіше чим? Тим, що ти бачиш чітко, як відбуваються трансформації. Тобто я розумію, про що ти говориш. Це, звичайно, має місце, але з експіріенсом, так, з цим можна реально боротися. І просто намагатися називати свої функції краще, так, щоб це було читабельно. І є техніки, як дебажити це, наприклад, використовувати деб, так, ти можеш в певний момент вставити там консоль лог і, я не знаю, і продебажити, типу, що там відбувається. Плюс до того писати тести з використанням Marble цих компонентів. На жаль, наразі ця технологія, взагалі FRP, вона тільки набирає оберти і немає нормальних тузів для дебагу поки що. Ну, вони вже є, але, вони ненормальні, коротше. Вони ще розвиваються. Але я думаю, що, реально з часом це буде покращуватись. Понял, спасибо. Ще питання? Навіть якщо ви сумніваєтесь, я думаю, що це буде корисно. Просто
просто ознайомитись з іншим варіантом підходу до написання аплікух. Ну і ну, це реально популярно зараз, такий хайп навколо цього. Я тут залишу ще декілька цікавих статей на цей, ну, з приводу цього. От у мене все. Всім дякую.